Відтепер ми граємо на 1 мільйон гривень. Я не повірила. Повний шок. Нові правила. Це справжній ведучий. Знав, що буде новий, але хто не знав. Новий ведучий. Він молодець. Молодой, красивий. З себе весь видний мужчина. Нові виграші. Дуже велике задоволення. Тієї суми. Неужели це можливо? О, повезло. Нові емоції. Це щось таке? Просто карусель іде. Ось під'їхала, дом біжав. Оновлений. Несподіваний перший мільйон. В новому форматі вона... більш ризикована. Скажімо так, це небо і земля. Дивіться на 1+1. Ігра була досить легка. Виграти легко, спокійно. Адреналін. Азарт. Радість. Стало справді легко.